Всім доброго дня, точніше щиро вітаю вас. Наразі прийшов в метро, аби зняти відео, щоб ви зекономили свої гроші та час, вибираючи вино, можливо, до 1 вересня. А це дійсно треба зробити, можливо, в якійсь мірі це такий емоційний відео буде. Чому? Тому що я побачив, що у нас сьогодні вино місяця. Є конкретно бренд La Gioia, це дуже відомий бренд в світі, особливо англосаксі, тобто Англія, Австралія, Канада, тому що воно неодноразово було признано кращим просеком по об'єму продажу в цих державах. І наразі чому я вирішив це зняти, тому що дивіться, 35% знижка на цій позиції. У нас є Вальдобедене Prosecco Superiore, 439 гривень коштує наразі. Є La Gioia Prosecco, це рожевий мілезімато 24-го року. Є базовий Prosecco Treviso. І є ще одна версія, та яка безалкогольна. Я вам її зараз також продемонструю. Вона загалом коштує 249 гривень. Тобто я до чого веду? Повірте мені, бачачи ці цінники 359, 249 гривень, такі ціни на ігристі вина, тим паче Prosecco. Боюсь, що на Новий рік ви не зустрінете ніде, тому той, хто планує святкувати гарно, рекомендую про це потурбуватися, тому що ціни ростуть і повірте, як тільки буде резюмований новий збір урожаю, то ми побачимо, як завжди, здебільшого підвищення цін у виробників. Але окрім тих позицій, які я вам зараз озвучив, давайте я вам продемонструю ще. В нас є Креман де Ельзас категорії Брют, 429 гривень, виробник Henri Weber. Також можна купляти. Нагадаю, що я виключно демонструю позиції, які є в знижці. Таким чином ми беремо тільки ті, що є цікавіші пропозиції цінової категорії, тому що просто звичайна ціна нам, звісно, не буде цікава для розгляду. Далі в нас з ігристих є ще пропозиції звичайний, для тих, хто любить щось таке напівсухе, Андре Галуа. Це демісек категорія, тобто напівсолодке, я б навіть сказав, 189 гривень. Якщо для вас просто важливо бульбашки, то той варіант, де воно буде доречним. Всім відомий Latinium Breeze за 189 гривень. Також є в акції. Для тих, хто любить червоненьке ігристе з Італії, а саме категорію Віно Фрідзанте, сухе, 163 гривні. Це, звісно, у нас Ламбруско. Тут також було, напевно, є Граспароса, тобто більш високої категорії, за 163 гривні. Нагадаю, чим свіжіше біле вино і рожеве, тим воно буде більш ефектне, якщо ми говоримо про таку категорію, як легкі питкі вина. Для тих, хто любить вермути, є у нас Мартіні категорія Extra Dry за 369 гривень. І так само є Вермут Росо за 369 гривень. Також є маленький формат. Якщо вам до вподоби категорія вермут в чистому вигляді або в коктейлі, то можете скористатися цією ціновою пропозицією. Далі в нас є виробник Азнаурі. В нього є Аркацетелі за 89 гривень і Сапераві за 89. Звісно, по такій ціновій категорії щось очікувати надзвичайне, напевно, це буде некоректно. Але якщо хтось йде на природу і для нього важливий бюджет, особливо коли ми говоримо про молодь, то це, напевно, той формат, в тому числі, який дозволить отримати багато вина за смішні гроші. Але це Лозанська долина, це напівсолодке. Виробник з Грузії Теляні Велі, який в знижці представлений, це Сапераві 24-го року, 179 гривень. Також як із Марулі напівсолодкі 24-го року, 269 гривень. І Мукузані 23-го року, 13% алкоголю. Як бачимо, Мукузані це завжди на сходинку вище, ніж просто Сапераві, за 279 гривень. По білим рекомендацію не буду давати, тому що не знаю їхню дату розливу. Будете дивитися, звертайте увагу. Якщо воно, звісно, бутильовано в 24-му, на вулиці Кирік, 25-му році, то врожай це 24-го року. Якщо ще більш старіше, то самі робіть висновки, чи вартує воно вашої уваги. Але що тут я дійсно знайшов ефектне? Виробник Shell Tea Winery, це також у нас Грузія. 24-й рік врожаю, 209 гривень, тобто Сапераві, як то кажуть, саме, що не є свіженький. Також є лінійка у нас просто Сапераві Family Collection, 22-й рік, 14 алкоголю, 244 гривень. Оце вже прям цікаво, я вам скажу, це одна з тих позицій грузинських за останні декілька місяців, які мене вразили своїми кондиціями. І є ще в них для любителів більш традиційного грузинського вина, це Сапераві Клеврі.
2020 року, 499 гривень, також 14% алкоголю. Нагадаю, Квеврі це ось такий маленький, точніше такої форми глиняний великий глечик, який, як правило, закопується в землю. І там ми розуміємо, по-перше, це природнім методом іде контрольована температура. По-друге, є певний процес оксидації, тобто вино насичується невеликим об'ємом кисню і розвивається по-своєму, і, як правило, воно там часто витримується на осені. Є в тому числі у нас сорт винограду Хіхлі і є сорт винограду Кісі, але тут знову ж таки треба дивитися. Це 22 року, це 22 рік, 459 гривень, 13 алкоголю і 13 можна брати. В будь-якому випадку будь-який оранж, а це категорія Orange Wine або по-іншому кахетинська технологія, найдавніша досконала технологія виробництва вина у світі. Це те вино, яке біле, але зроблено по технології червоних, і його, як правило, треба споживати в більш прохолодний період часу. Тут також у нас є з Угорщини Токай самородний. Це у нас солодке вино від виробника Grand Tokaj 21-го року, 10,5% алкоголю, і у нас тут цукру буде так добряче, тому воно і довго може зберігатися. З вашого дозволу не буду зараз витрачати час скільки, але повірте, за 39 гривень можете спокійно до десерту купляти собі вино. А те, що дійсно поїде сьогодні додому, дивіться, виробник Дон Пабло Педро Хіменес. Педро Хіменес – цей сам сорт винограду, я про нього розповідав в попередніх відео, здається, з магазина Варус. Подивіться в посиланні, тому що це цікава історія. І це є у нас херес категорії сорту винограду Педро Хіменес за 399 гривень. Що ми маємо по кондиціям? 18% алкоголю, і що стосується цукру, це одне з найсолодших вин світу, 3,8% маси. Тобто це говорить про те, що тут 380 грам цукру на літр. Звісно, вас цей об'єм може лякати, але повірте, наразі я ж слину ковтаю. Взяти якесь морозиво пломбір і полити Педро Хіменесом, повірте, це буде важливе, таким як мінімум гарною подачею, дуже цікавим смаком, тому ця пляшка точно йде додому. А інший, до речі, тут є знижка на також цього виробника Дон Пабло Сан Лука ді Барамеда, це категорія Хереса Манзанілля з містечка Сан Лука ді Барамеда за 299 гривень. Це один із тих найможливо мінеральніших, найсолоніших хересів, які ви можете зустріти. І коли я бачу такий херес, пригадую Крим, я пригадую Масандру, я пригадую їхню цю кафе, яке було в них там майже на території, де ви замовляєте зранку курячий бульйон, а вони беруть ще одну столову ложку їхнього хересу Масандра Ореанда, у них така була позиція. Просто в бульйон вам наливають і ви їсте цей курячий бульйон. Він настільки з цікавим легким присмаком хересу, з цим фльор, під яким дозріває під цією плівкою категорія фіно і манзанілля, що просто вау. Але в тому числі є, до речі, і фіно за 319 гривень. Я би в даному історії все-таки взяв манзаніллю. А взагалі можна брати і те, тому що воно кріплене, воно буде дійсно довго стояти, в тому числі, як і Педро Хіменес. Хоча є категорія крім. До речі, напишіть. А якщо буде достатня кількість коментарів, я зроблю окремий ролик. Зараз буде осінь, буде більш робочий настрій. І я би зробив задоволенням розповідь про сам херес, тому що найбільш широка гама смаку та аромату, яку ви можете зустріти серед всіх вин планети, це, звісно, апелясьонний херес. Там дуже величезна кількість її різних типів. Давайте переходимо далі. У нас тут є Іспанія. Конкретно я б звернув увагу на Ріоху, сорт винограду на Темпранільо, 13,5 алкоголю, 21 рік, 199 гривень. Воно в знижці, чому б не взяти, давайте, як то кажуть, дегустувати. Далі з тих, кого ще вартує увагу, ті, які не просто від 2 штук, тобто гуртова ціна, а яких є знижка. Це ще є у нас, ми вже якось про неї говорили, сорт винограду Корвіна, але Джерменте Апасіте, тобто трохи підвялена. Називається вино Волере, регіон Венето. 13% алкоголю, 22 року, 199 гривень. В чому особливість цього вина? Звісно, в першу чергу, що вона сорт винограду Корвіно, окрім регіону Венето, ви ніде не знайдете. І загалом цей сорт винограду входить відомий апелясьон, відоме вино під назвою Вальполічела або її старшого брата Амароне делла Вальполічела. Там входить у нас Корвіна, Рондінела та Молінара. Корвіна, як ви бачите, самодостатня, вона в такому вигляді, по-перше, візуально ефектно, по-друге, трохи підвялена. І 199 гривень, як мінімум, гарний цінник для того, щоб скористатися. До речі, є ще у нас біла позиція, це у нас сорт винограду Гарганега.
також Leggermente Passite. 23 рік. Ну, я вам так скажу, загалом я би не рекомендував. Єдине, що мене спонукає до рекомендацій, ви знаєте, що в мене дуже все коротко, якщо 12 алкоголю, має бути 24 рік. Але те, що вона трохи підвялена, мені дозволяє припустити, що вона більш концентрована, ніж звичайне вино 12% алкоголю 23-го року. Тому можемо скористатися і купити його на 90 гривень дешевше, ніж зазвичай воно продається, таким чином впевнитись в цьому. Тим паче, як то кажуть, погода в Києві обіцяє наступний тиждень бути ще трохи літньою. Їдемо далі. Наступна позиція я тут відклав, це у нас є Франція, а саме сорт винограду Pinot Noir 23-го року від Domaine Saint-Paul. 13,5 алкоголю, француз за 329 гривень, причому Languedoc-Roussillon і Biologico, і Веган, треба скористатись. Так само, як його білим братом, а він, правда, 22-го року, це у нас сорт винограду Viognier і Marsanne. Ми вже з вами також на цю тему спілкувались, тому що десь 1,5-2 місяці назад був метро. І тут 13,5% алкоголю, всього 329 гривень. Також можна брати, особливо, повторюсь, якщо для вас важливі написи Biologico і Vegan, тому що це речі, які окремо, як то кажуть, касту споживачів мають. І є люди, які на це звертають увагу і таким чином п'ють максимально здорове. Далі на стійці вино року у нас є той саме вино, яке ми вже один раз говорили про нього. Fond Brieux Bordeaux Supérieur, 23 рік, 229 гривень. До речі, 14% алкоголю. Ми розуміємо, для бордошки такої цінової категорії це шара. І є в нього білий брат, сорт винограду Sauvignon, також 229 гривень, 24-го року, 11,5 алкоголю. Трошки маловато, але можливо його і зібрали для того, щоб він був такий, знаєте, легкий, питкий. Треба, до речі, дегустувати і потім вже зробити висновок. Що мені ще тут подобається, є в нас від виробника Arjolos, це один із кращих виробників загалом на Сардинії, а саме сорт винограду Vermentino di Sardegna, 2024, тобто бачите, написано рік врожаю італійськими літерами, 2024, 2024 рік, 548 гривень. Коста Моліно, що в нас тут з алкоголем, 13,5, 24 рік, просто супер. От прям до риби, якщо ви хочете гарну рибу на грилі, наполегливо рекомендую Vermentino скуштувати. Якщо це буде все-таки якийсь барашка чи якась свинина з телятиною, то тут вже піде їхній місцевий сорт винограду Cannonau di Sardegna. Тут уже 2022, 2022 рік, 14,5% алкоголю. Також дуже ефектна позиція. Дивіться, 599 була 856. Дуже. Виробник просто бомбезний. Прям той, який заслуговує великої уваги. Далі у нас є ще одна Vermentino di Gallura. Там була Vermentino di Sardegna, а це по статусу вино вище. Вона єдина біла категорії DOCG. Під це нам підтверджує ця марка Dominazione Origine Controllata. 23-го року 13% алкоголю, 369 гривень. Тобто по класифікації це вино більш вище знаходиться, але ж з точки зору якості це буде більш вражаюче. Ну і тут, як ми розуміємо, і ціна також буде відповідати цьому дійству, тому що між ними різниця майже 200 гривень. Висновок, звісно, треба взяти те і те. Cannonau di Sardegna, 369 гривень, 13,5 алкоголю, 22 рік. І бачимо тут так само Cannonau di Sardegna, але тут 14,5 алкоголю, також 22 рік. Тут ви маєте 600 гривень, 14,5 алкоголю, тут ви маєте 13,5 алкоголю, 369 гривень. Наскільки між ними буде різниця? А якщо на закладку, то звісно те. Якщо ви хочете отримати максимум прояву сорту винограду Cannonau, то звісно я би брав та, що дорожче, краще, як то кажуть, менше випити з точки зору об'єму, але випити ту позицію, яка вам продемонструє, що такий сорт винограду Cannonau, тим паче, що це місцевий такий сорт винограду, який ви, звісно, можете зустріти в сусідніх Іспанії і Південній Франції, але Сардинія все-таки має свою індивідуальність, тому що там дуже жаркий клімат. Той, хто, до речі, не знав, то Сардинія – це більш жаркий острів, ніж, для прикладу, Сицилія, яка знаходиться південніше. Чому? Тому що Сардинія так фізично розміщена, що з неї з північної частини Африки завжди дме гаряче повітря з пустелі Сахара.
Тому там можна часто зустріти температуру до 42, до 40, інколи навіть 5 градусів. Тому і білі вина з регіону Сарденія, ви бачили, мають величезний вміст алкоголю, тому що вони дійсно перезрівають. Так, ідемо далі. Тут у нас є Campo alle Comete Stupore, Rosso Bolgheri 23, 14,5 алкоголю, 999 гривень. Бачимо, що знижка досить вагома з точки зору об'єму. Нагадаю, що зона Болґері – це та зона, яка виготовляє вина, так би мовити, з бордоських сортів винограду, але на території Італії. Знаходиться вона на березі Тіренського моря і таким чином Тіренейського. Ви бачите, умовно кажучи, стилістику французького бордо, але в італійському виконанні і з точки зору клімату в тому числі. Їх, звісно, можна легко переплутати, але при цьому, якщо у вас є досвід бордоського купажу, то можете легко їх і вгадати. Я в сліпій дегустації це роблю. До речі, то якщо ви хочете також робити, приєднуйтесь в школу сомельє Віталія Ковача, я вас навчу дегустувати вина всліпу, розрізняти і саме головне не переплачувати за вино, кошти, які ви бажаєте витратити на вино. Далі в нас є тут іще довгограюча знижка на Глінтвейн 109 гривень. Зрозуміло, що не сезон, але між нами кажучи, всередині зроблений вино, тобто напій готовий Глінтвейн, ви можете зараз придбати, пити його взимку, коли на це прийде час, йому нічого не буде, він абсолютно не зіпсується. Так, далі у нас є сорт винограду Мальбек 23 року, бар Арджентіно, 14 алкоголю, все дуже красиво, 319 гривень, просто супер. Якщо хочете біленьке, як то кажуть, не в акції, Зонсо дель Фріулі буде тим, що вам точно сподобається. У нас наступна позиція є сорт винограду Лагрейн. Це в нас зона Трентіно, Кантіна ді Тренто, 559 гривень, 13% алкоголю. Зрозуміло, що тут історія така, що перш за все ви платите за ексклюзивність сорту Лагрейн, тому що по факту його ніде більше в світі офіційно не вирощують, мається на увазі класифіковані вина. І тому чому б не скуштувати? Так само є рислінг Рейнський від Кантіна Сочіале Тренто, від цієї ж виноробні, 12% алкоголю, 2016 рік. Це та історія, де якщо ви хочете побачити, на що здатен рислінг при довгій витримці, то от якраз купляєте і дегустуєте, тому що вино вже 9 років, білий рислінг, він здатен так довго зберігатися, навіть з маленьким відсотком алкоголю, і при цьому мати унікальні третичні відтінки аромату, тому що він з точки зору ароматики, напевно, найдосконаліший білий сорт винограду, якого час не руйнує. І тут є також позиція, про яку я вам вже говорив, і я її, до речі, тоді був і купив, 14,5 алкоголю, сорт винограду Гівюрстрамінер. Звісно, для білого вина це зовсім немало, але я саме по цій причині брав, тому що це мегапотужне біле класне вино з невеликим об'ємом цукру, буквально 5 грам цукру, тобто аля воно сухе, 728, але я його, повторю, ще не пив. І в цілях реклами також вам скажу, що Борго Конвенті Луна ді Понка, всього 6200 пляшок виготовляється, 14 алкоголю, 21-го року. Виробник Борго Конвенті мав можливість цієї весни дегустувати врожай 24-го року, який витримується в нових дубових діжках 5 або 6 різних типів. І я був дуже вражений, як одне й те саме вино, те саме вино, витримуючись в різних типах деревини, настільки кардинально було різним по смаку, по своїй стилістиці. І винороб Пауло каже, по завершенню витримки, 6-місячний, здається, він буде змішувати певні пропорції, аби досягти саме того типу вина, яке є в тому числі в цій пляшці. Тому якщо хочете надзвичайно унікальне біле вино, яке можна з гідністю подарувати навіть самому заядливому любителю вина або колекціонеру для того, щоб його вразити, то Луна ді Понка буде саме це і переслідувати. До речі, тут потрійна етикетка, 3 етикетки наклеєні на одну. 3000 гривень за пляшку або 2800 при купівлі 2 пляшок. Ось ще у нас одна позиція від того ж виробника Кантіна ді Тренто, це регіон Трентіно Альто Адідже. Піно Нуар 659 гривень, 13,5 алкоголь. Як на мене, то французький був на сусідній полиці більш доступний по ціні. Навіщо переплачувати? Так, а для любителів безалкогольних вин або для водіїв, дивіться, це позиція, про яку я вам казав, Ла Джойоза та Мороза, 0% алкоголю, 249 гривень. Просто наполегливо рекомендую. У мене вдома є пляшка завжди безалкогольного вина, наразі навіть десь 3 є.
І тут, до речі, також є декілька виробників. Є Cabernet Sauvignon, тобто червоний за 199 гривень. Є також Freixenet за 229 гривень. Є у нас Free Phaser, Alco Free, Sparkling, ігристи. Є навіть рожеві. З усіх цих, до речі, це не в знижці. З усіх цих я би звернув увагу на те, що є за 399, тобто воно найдорожче з усіх, але на нього є знижка, тому, як то кажуть, час його скуштувати, тим паче всередині, повірте, все дуже ефектно. Я дегустував. Підписуюсь своїм іменем. Йдемо далі. Тут є ще відклада для нас, ми вже розглядали. Мальбек, здається, цей. Тут ще у нас є Ельбар Мендоза за 279 гривень, 319 гривень. Ще є від того ж виробника, де ми дивились Херес, Дом Пабло, є Портвейн, 10-річний витрин, 549 гривень. Є також Late Bottle Vintage, це така, так би мовити, найдорожча категорія Портвейну. У нас за 489 гривень 2018 року Портвейн. Тобто ми розуміємо, що той, який, загалом портвейн можна дуже довго зберігати. І є категорія Тоні, той, який витримується в великих ємностях, який дуже довго дозріває, так би мовити, рижий, 309 гривень. Є навіть білий портвейн. Бачите, це для тих, хто хоче якісь коктейлі зробити, або просто любить білий, або до десерту. Також ви можете звернути на це увагу. Ну і на завершенні ще є декілька позицій, а саме Cabernet Sauvignon з Кунавари, Рубрум, здається, 13,5 алкоголю. Це одна із тих зон, де дійсно Cabernet Sauvignon утворюється дуже ефектним. Тому за 369 гривень можна пробувати 21-го року врожаю. Ви знаєте, напевно, на цьому майже все. Єдине, що вам ще хотів показати, зверніть увагу. Перше бачу Фрідзанте Біанко Кегель 20 літрів. Ось такий ефектний кегель. 20 літрів за 5000 гривень можна купити. Як для хорики, напевно, гарно, тому що на розлив можна відправляти ті вина, де собі вартість їх буде набагато нижча і заробіток набагато ефектніше. Що стосується французів, ще тут у нас є полиця. Є у нас Мерсо 20-го року, 13 алкоголю. Знижка, ми бачимо цінник, можна купляти. Якщо ви любите білий бургундій, то це, як то кажуть, той варіант, коли вам треба це зробити. Далі в нас є рислінг від Андре Лоренца. Це в нас Франція, сухенький рислінг, 459 гривень. Також є рислінг категорії Grand Cru, причому написано Heritage Collection 20-го року Kirchberg de Bar. Це також сухий, 629 гривень. І ще десь я бачу, Pinot Gris вартує скуштувати, тобто Pinot Grigio 24-го року з Ельзасу за 39 гривень. Я навіть не пригадую, щоб десь так дешево я міг зустріти вина з регіону Ельзас, тому скористайтесь цією пропозицією. І ще, напевно, для любителів піно-нуару скуштувати ельзанський піно-нуар, 12,5 алкоголю, 389 гривень, буде доречно для того, щоб зрозуміти, який він росте в прохолодному кліматі. Хоча мій вибір буквально на цей регіон по пінуару не впав, тому що там дійсно дуже прохолодно. Ну що, з вами був Віталій Ковач. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, залишайте мінімум 5 слів коментарів. Таким чином ви стаєте автоматично учасником розіграшу безкоштовного навчання в школі сомельє Віталія Ковача. Я наполегливо рекомендую всім громадянам нашої країни завершити школу сомельє. Чому? Бодай перший рівень. По-перше, ви будете завжди економити кошти, ви будете завжди економити свій час і ви будете відноситись до алкоголю під зовсім іншою призмою. Ви будете відноситись відповідально, тому що алкоголь – це як велика швидкість. Ви можете інколи їхати, але треба завжди мати дистанцію і розуміти, що це не є те, що приносить нам велике здоров'я. Одним словом, приходьте, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, залишайте мінімум 5 слів і чекаємо розіграшу, хто отримає нагороду безкоштовного навчання в школі сомельє Віталія Ковача. Я вже сподіваюся, що ви скористаєтесь цим відео і придбаєте собі просеко по дуже гарній ціні, тому що 35% знижки вона дійсно заслуговує великої уваги. Ну що, пока-пока.